За операції купівлі-продажу нерухомого майна сплачується збір на обов'язкове державне пенсійне страхування у розмірі 1% від вартості майна, яка зазначена в договорі купівлі-продажу. У вересні 2020 року внесли поправки до постанови Кабміну, яка дозволяє в певних винятках громадянам не сплачувати такі внески до пенсійного фонду. Зараз у вересні місяці урядовою постановою 866 чітко визначено, хто в яких умов, за яких умов не сплачується збір. Для цього фізична особа звертається до нотаріуса. Нотаріуси вже знають, тому що це є постанова уряду, вони кожного кварталу здають звіти до пенсійного фонду, вони це проінформовані. Окрім того, ми зараз підготували інформацію на сайт пенсійного фонду нашого головного управління. Ця інформація буде доведена до широкого загалу, щоб всі знали. Згідно нововведень, є певні винятки, коли громадяни можуть бути звільнені від сплати збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з операцій купівлі-продажу нерухомого майна. Нотаріусу потрібно надати відповідний пакет документів, які засвідчують таке право. Якщо нерухоме майно придбавається за рахунок бюджетних коштів і фізичні особи, які перебувають у черзі на отримання житла і придбавають житло вперше. А умовами, які, документи, які підтверджують цей факт, що вони придбавають вперше або перебувають в черзі, це вже, як я називала, ці документи, які мають бути надані нотаріусу. Там іде заява, там іде інформація про те, що вона не використовує житлові чеки, інформація з Державного реєстру речових прав, що вона не має права власності, і довідка про те, що вона не перебуває на обліку на черзі. Також збір на обов'язкове державне пенсійне страхування сплачує покупець автомобіля при його реєстрації у сервісному центрі. Бажано його сплачувати в тому населеному пункті, де машина буде зареєстрована. Якщо відбувається, наприклад, сплата в одному сервісному центрі, в одному місті, наприклад, Франківську, а реєстрація відбувається в іншому місті, скажімо, Калуші чи десь в іншій області, то, відповідно, людина змушена буде сплачувати подвійно. Спочатку тут, де вона у Франківську, а в подальшому вже де завершується дія реєстрації, кінцева реєстрація вже в іншому місці або в іншій області. І в подальшому вже ця людина змушена буде звертатися на повернення коштів. Отож, щоб уникнути зайвих клопотів та затрат часу на повернення коштів, які довелося двічі заплатити, краще дослухатися до порад фахівців пенсійного фонду.